П'ятьох закарпатців нагородили сьогодні в Закарпатській ОДА. Голова Закарпатської облдержадміністрації Віктор Микита вручив державні нагороди та подяку прем'єр-міністра. Від імені президента привітати вас з отриманням таких серйозних нагород, побажати вам, щоб ви не зупинялися на досягнутому, щоб ви і надалі працювали і рухалися вперед, щоб у вас завжди були сили, здоров'я, натхнення. І я думаю, що завдячуючи таким, як ви, у нас в Україні буде все добре, тому що така праця, постійне бажання покращення, я думаю, що воно тільки на благо країни. Відповідно до указів президента України, орденом княгині Ольги третього ступеня за розвиток волонтерського руху нагородили Катерину Легирду, волонтера громадської організації «Волонтери Закарпаття». За внесок у подолання наслідків Чорнобильської катастрофи нагородили Тиберія Штефанця, ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС, голову громадської організації «Союз Чорнобиль України» в Ужгородському районі Закарпатської області. Йому вручили орден за заслуги третього ступеня, медаль за працю і звитягу за розвиток національної освіти вручили Миколі Палінчуку, декану факультету міжнародних економічних відносин УЖНУ. Почесне звання «Заслужений працівник освіти України» за вагомі трудові досягнення присвоїли Любові Попович, директору лінгвістичної гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Подяку прем'єр-міністра України оголосили Володимиру Шубцю, директору дочірнього підприємства телерадіокомпанія «Мукачево М-Студіо», директору ТОВ «Радіомовна компанія «Громадське мовлення». В першу чергу це нагорода колективу радіотелебачення, моя особиста. Висока нагорода за нашу скромну роботу в висловленні діяльності, ефективної діяльності, цьому впевнений, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, в їхній роботі по розбудові демократії в державі, захисту прав та свободи громадян в межах Конституції та законів України. За словами голови облдержадміністрації Віктора Микити, наші краяни досягають успіху у різних галузях. Їх внесок в розбудову освітньої галузі, волонтерського напрямку, розвиток інформаційного простору, подолання наслідків Чорнобильської катастрофи важко переоцінити.